Привіт, це мій YouTube канал. Я буду знімати у цей мотор Жигулів. ВАЗ-2107 такий в мене вийшов. Ну що, погнали? Так, спершу треба у цю фару якусь зняти, як я її сліпив. Коротше, потім перероблю все. Тут ще був типа свап, тут радіко. Такий от радіатор. А оце мотор від Skyline. Оце. Потім назад приліпимо. Тут ще в ньому була вода, але висохла ходом. Так, тепер якось його треба вийняти. Крило не біда, бачок. Ну, мотор типа похожий, але це все я далі сам придумав. І оцей бачок теж виймаємо, да? Капот в мене такий. Тепер можна поставити отакий мотор. Такий. Чи такий, то типа мій перший мотор. Думав, що такий мотор Nissan GT-R. Або такий, це теж типа мотор такий фіговий. У мене вийшов далі. У мене тут ще був мотор від BMW. Це він замаленький. Нормальний, я думаю. Або назад поставити ось цей мотор. Він мені дуже подобається. Це такий мощний мотор. GT-R. Але я буду ставити... Зараз знайду. Ага, він. От Жигулів, типа, якось отако. Ви це все побачите в іншому відео. Підписуйтесь на мій канал. Я ваші коментарі всі буду читати. Це моє перше відео на каналі. І всім пока!